8:30 на годиннику, тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. На трасі Миколаїв-Дніпропетровськ біля села Воскресенське виник конфлікт між співробітниками Укртрансбезпеки та водіями вантажівок, що перевозили зерно. На цих кадрах ви бачите, як водії машин сипають зерно просто на землю. За словами виконуючого обов'язки начальника Державної служби України з безпеки на транспорті в Миколаївській області Олександра Гринюка, таку реакцію викликало прохання перевірити вагу вантажу. У вас накладної написано, що ви їдете там в село таке та таке, бо вони вже від руки писалися. У вас, говорю, є там вага, ви ж будете згружати собі, ви ж повинні знати, скільки ви тонн собі привезли. Да, є вага. Говорю, тоді ми всі разом з громадськістю, з журналістами їдемо до вас. Ви в себе на фірмі, на ваших вагах зважимо. Якщо у вас також нема порушення, ми вам бажаємо щасливої дороги, все, бо ви вибачились за незручності, що ми вам склали, там годину продержали. Ні, ми так теж не поїдемо. Потім ми собі стояли, дивимося, сам власник побіг до машини, почав відкривати борта і висипувати це зерно. На місце події приїхали представники фермерського господарства та фірми-перевізника. Між ними та співробітниками Укртрансбезпеки виникла сутичка. Їх розбороняла поліція. Одного чоловіка затримала поліція за злісну непокору законному розпорядженню, але перевірити вагу вантажу та висунути претензії з цього приводу вже неможливо. Ну, в мене є такий сумнів, що вони предоставляють, мабуть, якісь услуги для таких перевізників, які порушують чинне законодавство, що коли їх десь зупиняють, вони їм телефонують, вони швидко приїжджають і роблять таку ситуацію, яка сьогодні произошла, для того, щоб уникнути покарання, для того, щоб не зафіксувати, яку на самому ділі вони везли вагу. Ми намагались зв'язатися із фермерським господарством Південні Лани та фірмою-перевізником товариством з обмеженою відповідальністю Діонісій. Але за жодним зі вказаних на офіційному сайті номерів нам так і не відповіли. У будь-який момент ми готові надати можливість висловити свою позицію представникам цієї сторони. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Березніговацькому районі Миколаївської області правоохоронці затримали нетверезого 47-річного хулігана, який стріляв по парканах односельчан з автомата. Повідомлення про те, що на одній з вулиць в селі Новоукраїнка чутні постріли, надійшло до поліції близько 11:00. Виїхавши на місце події, правоохоронці з'ясували, що 47-річний чоловік був у свого товариша, випивав, а потім почав стріляти з автоматичної зброї, випустивши понад півсотні патронів по парканах поруч розташованих будинків односельців. Чоловік заспокоївся і на момент прибуття поліцейських сидів у дворі будинку. Ніхто з місцевих жителів не постраждав. З місця події поліцейські вилучили 55 гільз, 2 патрони, 2 кулі і автомат з глушником. На цю годину ми прощаємось з вами. До зустрічі о 13:30 на телеканалі «Миколаїв». Я передаю слово у студію «Нового дня».